Мене звати Андрій Трепезенян. Я нещодавно закінчив магістратуру права в Київському національному економічному університеті. 2 роки працював над тим, щоб вступити до юридичної школи США, підвищити свою кваліфікацію, розширити кругозор. От, цікавлюсь також, займаюся спортом і цікавлюсь музикою. Наразі взагалі я вступив до 11 університетів на різні спеціальності, але в сфері права. Проте обрав University of Arkansas School of Law на спеціальності аграрного права та також права food law, тобто це індустрія харчова промисловість і індустрія аграрного права. Складно вступити, це м'яко кажучи, це дуже наполеглива та кропітка робота, тому що кожен день після свого робочого дня або після навчання в українському університеті треба було приділяти час для того, щоб готуватись до екзаменів, TOEFL, до того, щоб написати есе для аналізу або спілкування з admission office в університетах. Тобто це дуже-дуже наполеглива, тяжка робота, але якщо в тебе є жага і бажання, то все можливо. З приводу батьків, то абсолютно нормально, і я якби вже впродовж року вони в курсі, що я цим займаюся. Я намагаюся і намагався вступити до юридичної школи. Щодо друзів, то більшість друзів навіть поки що не знаю, тому що сказати батькам це в певному розумінні необхідність, а друзям і колегам я не казав тільки тому, що я хотів бути впевнений на 100%, що я поїду, що я виграю стипендію, і, значить, отримую візу, і тоді я вже. Мені більш зручно ділитися досягненнями, ніж своїми планами. Насправді, звичайно, в більшості своїй мені допомогла Education.USA. Своїми порадами я спілкувався з найкращим адвайсером в світі, Тетяною Котко, яка мені дуже допомагала. А в більшості це дійсно. Як це банально б не звучало, це searching в Google, це пошук різноманітних університетів, це аналіз спілкування з професорами, з офісами університетів, це постійна робота над тим, як коли ти певні питання для себе деталізуєш, шукаєш відповіді. Я робив собі список з 50 університетів і кожен раз його звужував по певним якимось аспектам, причинам, і в кінці кінців обрав ті, які мені подобаються, і які я зміг вступити. Я скажу так, для мене той список університетів, які я вибрав, кожен з них по-своєму є омріяним, тому що вони дуже один від одного відрізняються. І спеціалізацією, і розмірами університету, і штатом. У мене немає жодного університету в списку, в який я вступив, який є в одному штаті. Тому я дійсно можу сказати, що вступив в омрійний університет і радий, що буду здобувати гарний досвід для розвитку і потім в Україні. В першу чергу це наполегливість, комунікація і також певне вміння розробляти стратегію.